Всім доброго часу. Оце знімав колись такий заборчик старовинний, кладбищенський в селі. І чому вирішив вернутися і дорозказати. От знімав, взимку був. Тут могили сім'ї Єлісєєнко. Тимофій 34-го року, мати з батьком. Єлісєєнко Микола 28-34-го. Єлісєєнко Ганна 26-34. І тоді я не знав, від чого ця сім'я померла. І подумав, що це був Голодомор. Але це були наслідки Голодомору. Я поспілкувався тут з місцевими людьми. От бачите, за цими могилками до сих пор ухажують. Хтось приїжджає, десь залишилися родичі. І вони ухожені ці могилки, хоча пройшло вже почти 100 років. От. І як мені пояснили, ця родина померла після Голодомору, але це були наслідки Голодомору. І тоді було така ходила болячка, як сказали, називалась різачка. Це були, кишкова інфекція, визвана тим, що люди голодали. І від цієї різачки ця родина померла. І що цікавого ще розказали. От тоді знімав, і отут видно, що це печище була якась хатинка була. От, і теж спитав, хто тут, хоча тут поруч розвалена хатинка, тут живуть люди, поруч хати, але це от стара хата, прямо на території кладбища. А оце хатина, як мені пояснили, отут. Тут жив. Прізвище в нього було Головко. Таке наше українське прізвище Головко, ось як капітана київського Динамо. Головко. І що ця людина? Ця людина в роки Другої світової війни в цьому селищі командувала загином поліцаїв. Були тут такі поліцаї, от він був, не старостою, а командиром цих поліцаїв. І спілкувався я з однією жіночкою, яка пам'ятає ті роки, і вже в возрасті, жіночка, бабушка. І вона каже, от йду я з батьком поруч за цим кладовищем. Воно старе ж. І чуємо, хтось щось рубає. Дивимося, і оцей Головко, який командував поліцаями, що він робить? Це була зима була. І цей Головко на цьому кладовищі, а тут уже немає так хрестів, залишки пооставалися, де металеві. От. То цей Головко тупором рубає дерев'яні хрести на цьому кладовищі. Він рубав їх, щоб топити піч. Такі тут хрести залишились. То можете представити, що в людини, не святого нічого не було в цієї людини, який міг отак вийти на кладовище і рубати дерев'яні хрести, щоб топити піч і командувати поліцаями в цьому селищі. Кажуть, загубив не одну душу тут. От тут знімав ще тоді цікаве ім'я. Гашка, люта Гашка. От вирішив, тут побував і думаю, зніму, розкажу вам про цю родину, від чого вона померла, і що жив такий гардемарин на ім'я Головко, який командував поліцаями і рубав хрести, щоб топити піч. І якось так.